Колектив малого приватного підприємства «Європа Плюс» завжди радо зустріне гостей Буковинського краю. Організує відпочинок, який запам'ятається надовго. Разом з «Європою Плюс» ви помандруєте різними країнами. Підприємство в акції вшанування лідерів економічного розвитку міста нагороджено дипломом лауреата в номінації «Краща туристична фірма року». Підприємство «Європа Плюс» на ринку туристичних послуг уже 12 років поспіль. За цей час вдалося створити успішну фірму, колектив якої може гордитися прихильністю постійних клієнтів та визнанням влади. А нещодавно до багатьох нагород, дипломів, грамот та подяк додалася ще одна відзнака – визнання року 2011, яку колектив «Європа Плюс» отримав за розвиток внутрішнього туризму. Велика шана для нашої фірми – це те, що наш труд оцінили, наші вкладення в внутрішній туризм. Наша фантастична любов до нашого міста приводить до гарних результатів. У «Європі Плюс» з ентузіазмом створюють програми перебування туристів, розробляють екскурсійні маршрути та шукають нові родзинки для гостей краю. Бо переконані, Буковина – самобутня. Тут є що показати та є чим почастувати, аби причарувати назавжди. Наша стратегія – це як можна більше прийняти туристів. Ми маємо на даний момент вже замовлення на рік вперед з Німеччини. Все, що я зможу, все, що зможе мій колектив, ми зробимо так, щоб наш Буковинський край набагато більше було туристів і щоб в кожному куточку знали про таке чарівне місто, як наші Чернівці. А формула успіху підприємства на перший погляд проста. Це колектив однодумців, який розуміє, що турист, його вимоги, побажання та позитивні емоції – аксіома у роботі турфірми. Нічого не може одна людина зробити. Настільки би він не був ініціативним, настільки би він не був енергійний, але нічого не буває без колективу. Тому для мене колектив, підбір менеджерів, навчання менеджерів, о бізнесі, вся ця інформація, яку вони дають, весь контроль, як вони обслуговують туриста, як турист відпочиває, що турист каже, коли він приїхає, це для мене є саме головне. Такий виважений підхід до справи уже приніс вагомі результати. Нині туроператор «Європа Плюс» надає широкий спектр послуг, відкриває мальовничу Буковину та її столицю Чернівці українцям та туристам з-за кордону, а ще дає можливість нашим краянам побачити світ. Ми пропонуємо калейдоскоп різних турів. Це як екскурсійний тур Європою, як відпочинок на морі, як на узбережжі українському, так і на інших країнах. Гарячі тури. Так, ми як представники гарячих турів, це дає нам можливість пропонувати людині найкращі пропозиції по цінам, що вони їм сподобаються. Основною з наших стратегічних цілів – це є внутрішній туризм. Ми намагаємося зацікавити якнайбільшу кількість туристів як з різних куточків України, щоб вони приїжджали до Чернівців, так і основною нашою цілі є туристи за кордоном. Проте за усіма красивими словами та бревистими проспектами стоїть кропітка праця. Адже не секрет, що конкуренція на ринку туристичних послуг доволі велика. Тому, аби займати лідируючу позицію, колективу підприємства «Європа Плюс» доводиться постійно тримати руку на пульсі попиту та випереджати бажання туристів. Ми зобов'язані все знати досконало. Ми зобов'язані порекомендувати, і ми за ці рекомендації несемо відповідальність. Усе це дозволило не лише створити успішне підприємство, а й завоювати прихильність постійних клієнтів. Коли стало в мене питання про проведення свого відпочинку, я звернулася в дану фірму і одержала кваліфіковану інформацію про країни, місця відпочинку. І зразу ж вирішила поїхати. Мені запропонували різні країни. Перший раз я поїхала в Єгипет, була дуже вражена цією країною. Наступна поїздка була в Австрію, в Туреччину два рази. Оператори ще тримали на контролі мене, телефонували, як я доїхала, чи я в аеропорту, чи все гаразд.
І я залишилась дуже задоволена цією. І як запевнила пані Ірина, обов'язково мандруватиме з Європою Плюс знову. Поза як тут працюють для туристів і заради туристів. Людина від того моменту, коли вона проявила бажання кудись поїхати, і до моменту, коли вона приїде з прекрасними враженнями і розкаже своїм друзям, щоб скомпонувати весь цей тур пакет, який він бажає. А головне, у Європі Плюс не зупиняються на досягнутому, а освоюють усе нові горизонти туристичного бізнесу. Бо тут працюють люди, захоплені своєю роботою та своїм містом.